9 поранених та 2 розбиті машини. Такі наслідки ДТП в Запоріжжі. Трамвай протаранив маршрутку та зачепив вантажний мікроавтобус. Аварія сталася начебто через несправні гальма, однак із такою версією погоджуються не всі. Чому? Дізнавався Сергій Бордюжа. Тільки ударили. Відео ДТП очевидці відразу виклали в інтернет. Першими на місце прибули поліцейські. Три екіпажі патрульної поліції, один з яких працював безпосередньо з свідками події. На місце події прибуло 2 бригади швидкої медичної допомоги. До лікарні доправили 9 постраждалих, ушпиталили лише одного. Іншим надали допомогу і відпустили. Слава Богу, ні маленьких дітей, ні беременних не було. Предлагали госпіталізацію ще двоїм, але люди в кінці робочого дня їдуть додому. Якщо буде кому-то хуже, ми дали пояснення, обращаться повторно, буде госпіталізовано. За словами очевидців, водій маршрутки не порушував правил, рухався на зелене світло. Я спів налів, господи, як трамвай в'їхав. Удари, все, як на секунд 10-15 відключився, потім прийшов собі. У трамваї начебто відмовили гальма, тому вагон і протаранив автобус. Це перша версія, яка виникла відразу. Факт – це те, що у трамваї не спрацювали тормоза. Тобто, і жінка-водитель об этом заявила. Тобто, можливо, якась поломка в трамваї. Та в самому управлінні «Запоріжжелектротрансу» кажуть, трамвай хоч і старий, проте надійний. Кожен трамвай, який знаходиться в лінії, вечором проходить ежедневний осмотр. А также с периодичностью не более чем 7 дней проводится каждому трамваю техническое обслуживание. Керівництво пообіцяло провести технічну експертизу, але схиляється більше до людського чинника. Мовляв, вагоноважата перевищила швидкість і не впоралася з гальмуванням. Любой как бы водитель, да, работая на предприятии, у него всегда, ну, виноваты тормоза. Не встигли в поліції відкрити кримінального провадження, як на тому ж місці сьогодні нова аварія. І знову з трамваєм. Цього разу під вагон потрапив позашляховик. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.